Братья и сестры, за цей такий хороший даний Богом нам час, давайте всі разом скажемо слава Богу. За цю велику сім'ю, яку ми маємо в нашому Бозі, за те, що ми всі сюди прийшли і можемо схилити наше коліно і прославити єдиного Бога, який достойний слави. Слава йому. Я перед началом хотів прочитати два таких місця і трошки з вами роздумувати над ними. Перше писання, місце писання буде у 1 Коринфянам, 3 глава, 6 по 8 стишки. Тут написано так. Я насадил, Аполос поливал, но возрастил Бог. Посему и насаждающий, и поливающий есть ничто, а все Бог возвращающий. Насаждающих же и поливающих суть одно, но каждый получит свою награду по своему труду. І також ще хотів би прочитати от Іоанна, 4 глава, з 34 по 38 стіжка. Тут написано так. Ісус говорить їм: «Моя піща є створити волю пославшого мене і совершити діло Його. Не говорите ли ви, що ще 4 місяці і наступить жатва? А я говорю вам, возведіть очі ваші і посмотрите на ниви, как они побелели и поспели к жатве. Жнущий получит награду и собирает плод в жизнь вечную, так что и сеющий, и жнущий вместе радоваться будут. Ибо в этом случае справедливо изречение: один сеет, а другой жнет. Я послал вас жать то, на чем вы не трудились. Другие трудились, а вы вошли в труд их». Із от цих два таких коротких отривка місця писання ми можемо ясно побачити, що Бог нас призвав на труд свій. І от начала Бог вибирав тружників на ниву свою, які трудились для Його. І якщо ми так трошки подивимося поверхностно, то із от цих двох коротких отривок місця писання прийшла наше спасіння і наша життя. Було время, було час. Бог послав своїх апостолів, вони насадили, і Бог возростив. І це слово, воно і до нас дійшло, за що слава йому, і ми це слово маємо спасіння. Але якщо ми трошки глибше глянемо, то оце сіяння, воно ще не закінчилось. Ще Бог дає нам шанс, і ще ми маємо можливість потрудитися для Бога. Коли Бог нас призвав, ми були ніхто, так як апостол Павло казав, що я як ніхто із ізвергів. Я був нічто, я був наг, я був сліпий, я був гразний. Але Бог прийняв мене, Бог омив мене, очистив і поставив на труд свій. Але ви знаєте, тут стоїть один великий вопрос. А на який труд мене Бог поставив? Чи я знаю, на який труд мене Бог поставив і на який труд мене Бог призначив? Чи я інтересувався цим словом або цим вопросом? Ви знаєте, є багато людей, які розмишляють і говорять: я оце буду робити, а те я не буду робити. Я оце буду робити, а це мені просто не виходить. А ви знаєте, тут от Іоанна, в 34 стишку написано так. Ісус говорить їм: «Моя піща є створити волю пославшого мене». Тут виходить не вибір то, що я хочу, а то, що Бог мене послав. І як так понять, або як так узнати, на що мене Бог послав? Який труд мені Бог дав, або чи я його використовую, так як воно, як Бог, Божа воля, щоб я їм так користувався? Якщо ми читаємо трошки далі, то Бог, коли Він нас призвав, Він, особливо в ці времена, Він нам велику милість подарив. В нас є все, пища, питьо, і до цього ще є в нас. Але якщо ми візьмемо пару десятків років назад, то вимолили наші батьки оце время для нас. А якщо ми зараз руки свої опустимо, а що буде в следующих десятках літ? Чи буде така сама свобода? Чи буде така сама благодать, дія Божа? А що ми передамо
нашим предкам, если мы свои руки зараз опустим, и если мы будем хвилюватися, или если мы будем негодувати нашим ділом, перед яким Бог, чи нашим трудом, перед яким Бог нас поставив. Вертаючись трошки назад, я читав, написано, що ви вошли в труд. Ви вошли в труд. Ви знаєте, серед нас є дуже багато благословенних мужей Божих. Дуже багато. І оці заслуги, які ми зараз маємо, це не наші заслуги. Але коли ми вошли в труд їхні, коли ми стали дітьми Божими, коли ми дали обіцянку, що я буду служити Господу Богу в доброй совісті, всім серцем, всім іменням, то я должен так і сповняти. Але якщо не так, ми, коли цю обіцянку дали в водному хрещенні, ми повинні не тільки войти, а ми повинні і взяти той факел віри, який нам передали, і ми його повинні донести. Ви знаєте, часто буває так, що приходить такі спитання, що кажеться, Господь, ти же знаєш, що я не в силах. Но Бог знає, що він не в силах, і Бог не дає сверхсил. Бог бере ту частину, в яких ти не в силах, і він несе. Но саме головне, щоб ми не втратили, і щоб ми свої руки не опустили, бо в нас ще є дорога, і нам ще треба буде в один день пристати перед Богом. За який труд ми пристанемо? За чужий? За тато, за маму? Ілі за свій труд? Скільки ми провели время на колінах, вимолювали Господа милості, просили благословіння, просили милості. Часто ми спотикаємося, часто ми обертаємося назад і думаємо, а чого так, Господь, ведь я же ж тобі служу, а труд мій такий, а там так вийшло. Боже, я же ж тобі все отдаю, а чого так? Ви знаєте, це не наші вопроси. Бог знає, Бог праведних своїх в путях, нам лише тільки треба зберегти віру і нести свій труд. І ми повинні трудитися для Бога від всього серця. В своє время один брат-проповідач, він казав, що за все відповідає серебро. І ви знаєте, я так трошки розмисляв над цим, і дійсно воно є так. То чого так часто в нас опускаються руки? Відвечає серебро. Замість того, щоб прийти трошки раніше до хати, почитати Слово Боже, укріпитися, помолитися, ми трошки більше проведемо времени на роботі. Щоб завтра було. Щоб післязавтра було. Щоб було що-небудь дітям передати. А ви знаєте, яка користь передати які-небудь фінансове або земне, земні блага для наших дітей, для наших будущих предків, якщо ми саме головне Слово Боже їм не передамо? Який толк? Там нема ніякого толку. Там тільки одне преткновення за другим. Як, браття, сестри, нам важливо, щоб ми зараз в це время, особливо в таке благоприємне время, врозуміли, на що ми маємо. Яку велику привілегію ми маємо, що Бог нас знайшов, Бог нас призвав на ниву свою, і Бог нам дав життя вічну. Прийде день, і ми всі предстанемо, хто снопи, хто просто пару колосків, а хто просто пару плевел. І потім мало вже хто що скаже. Потім вже мало які оправдання, бо в тебе була можливість, Бог до тебе говорив не один, не два рази, прийди до мене, я все стукаю, відкрий двері, я хочу мати отношення з тобою, я хочу, щоб ти робив труд мій. Я хочу, щоб ти був на ниві моєї. Я хочу. Ну ти тільки відкрий. Ти тільки скажи, Господи, от я. Візьми мене. Відкрий своє серце. І від чисто іскреного серця скажи, що я, Господь, тут. Я знаю, бувають такі моменти, де ми помиляємося. Ми були б не люди, якщо б ми не помилялися. Але саме головне, що в Біблії написано, що праведник 7 разів впаде, но 7 разів і встане. Це саме головне, що 7 разів встане по великій милості і крові Голгофської 7 разів ми можемо встати. Слава Богу, браті і сестри. Допоможе нам Господь врозуміти в час, який ми зараз живемо,
І той труд перед нами, який предстоїть, щоб ми з ними в наших поступках були мудрі і просили милості Господа Бога нашого. Амінь.